Козачка Тара Барова сподівається розбудити весняне сонечко своєю зачіскою. Як пояснила Світлана, у такий радикальний спосіб вона вирішила боротися з холодом. Ритуалом кардинальної зміни кольору волосся на вогняно-рудий Світлана сподівається нарешті принести в країну довгоочікуване тепло. Такою є мотивація артистки. Дмитро Ступка і його дружина Поліна Логунова оголосили в Інстаграм про те, що скоро в їхній родині буде поповнення. Поліна опублікувала в своєму акаунті фото округлого животика. Нагадаємо, що пара одружилась навесні минулого року. Оригінальна фотографія зі зйомок нового сезону програми «Орел і Решка» з'явилась на сторінці телеведучої Регіни Тодоренко. На знімку вона позує по пояс у воді разом з маленьким слоном. Випуск присвячений Таїланду, а там, за словами Регіни, розваг зі слонами дуже багато. Шоумен Андрій Джуджула розповів про нову кохану Юлію Леус та зізнався, що готовий до найважливішого кроку у житті. Андрій жодного разу не був офіційно одружений і вважає важливішим вінчання, ніж банальний розпис у РАГСі.